Чи усі майбутні мами знають про свої права? Дуже часто породіллі не можуть знайти чіткої відповіді на багато важливих питань. Як зареєструвати дитину? Який статус, права та пільги має одинока мама? Як оформити допомогу при народженні дитини? Відповіді на усі ці та багато інших питань почули майбутні матері на лекції під символічною назвою «Мама має право». Відповідно до правил державної реєстрації для реєстрації народження потрібно обов'язково довідочка медична про реєстрацію народження, паспорти або паспортні документи батьків. Якщо ви на даний час не перебуваєте у шлюбі, жінки, які на даний час не перебувають у шлюбі, але батько дитини біологічний хоче визнати батьківство, і ви не встигли це зробити до народження дитини, ви можете це все зробити під час реєстрації народження з одночасним визнанням батьківства, а також, якщо бажає подружня пара, і зареєструвати реєстрацію шлюбу. Здебільшого молоді мами відповіді на запитання шукають в інтернеті, а точніше у соціальних мережах. Але думка спеціалістів є важливою, особливо, якщо відповіді на запитання є такими потрібними. Інформації зазвичай дуже мало надається. Тобто жінка бере на себе повну відповідальність за те, що вона, ну, за доступ до інформації, її треба десь взяти, її треба десь потягнути, щоб, тобто, це треба до когось звертатися. Якщо така система доступу до інформації набагато зручніша, тому що все рівно нам треба відвідувати школу батьківства, то, в принципі, на цій базі буде дуже зручно отримати інформацію, яка буде полегшувати подальший рух вже з дитиною. Впевнений в успіху цієї справи і керівник Дунаєвецького полового відділення. Зізнається, багато жінок, котрі приходять народжувати, навіть не розуміють, з чим їм доведеться зіткнутися далі. І тим більше не знають, як вчинити у тій чи іншій ситуації. Ми рахуємо разом з колегами, що це є дуже актуальна тема, і ми стараємось її висвічувати приблизно поряд з медичними темами один раз в місяць. Не можу не сказати, що до нас досить часто приходить соціальна служба, яка окремо спілкується з вагітними жінками, яка спілкується з породільними нашими. Ну, на превеликий жаль, і соціальна служба при цій ситуації, коли жінок асоціальних не менше є, то вони потребують допомоги, і вони її надають. Враховуючи поки що достатню кількість як вагітних, так і родиль, то ця програма є дієвою. Мабуть, краще отримати цю інформацію від компетентних знавців, які можуть професійно пояснити, а не зі своїх міркувань. І отримавши таку інформацію, вони тоді минають дуже багато бар'єрів. Майбутні матусі змогли дізнатися максимальну інформацію про свої права, щоб на майбутнє захистити себе та свою дитину. Власне, проект «Мама має право» – це проект, який покликаний роз'яснити молодим мамам та породіллям їх права та обов'язки, з якими вони стикнуться в перший рік народження дитини та безпосередньо після народження малюка. До сьогоднішнього дня він діяв в рамках Хмельницького, Кам'янця-Подільського та Старокостянтинова. Сьогодні ми ще відкрили цей проект і в місті Дунаївці, і рахуємо, що саме Дунаєвецький район стане новою віхою відкриття цього продовження функціонування цього проекту. До лекцій в рамках школи молодого батьківства будуть долучатись і працівники управління соціального захисту на місцях, і працівники відділу реєстрації актів цивільного стану, як сьогодні вже була проведена лекція, і працівники органів податкової служби. Фахівці з різних галузей консультували молодих матусь з приводу найважливіших питань. Зібрали сьогодні, щоб презентувати проект в Дунаївцях, в Дунаєвецькому районі «Мама має право». В загальному проект є дуже популярний по Україні, і хотілося б, щоб в такому пологовому будинку зразковому був цей проект також. При народженні навряд чи мама з папою буде хотіти займатися біготньою за цими документами, довідками і оформленням їх. Більше хочеться приділити все ж таки увагу дитині. І ми це робимо все для того, щоб просто спростити цю систему, щоб не було бюрократії, щоб людина просто могла отримати на місці всі необхідні документи для того, щоб потім цим не перейматися.
Також в ході зустрічі Олена Яков'юк анонсувала запуск у найближчий час проєкту «Є малятко», який включає в себе 10 послуг за одною заявкою. Він дозволить батькам отримати в електронному вигляді послуги, пов'язані із народженням дитини.